Міжнародний скульптурний симпозіум завершився в Києві. Шестеро відомих майстрів з різних країн презентували свої роботи, над якими працювали протягом місяця просто неба. Проте публіка на авангардну скульптуру відреагувала неоднозначно. Катерина Сривкова розкаже більше. Ось як усе починалось. 4 мармурових блоки та 2 гранітних. По одному для кожного з майстрів, серед яких кращі скульптори України, Канади, Німеччини та Іспанії. Аби встигнути витисати з каменю такі великі скульптури, митці працювали майже без вихідних. Спостерігати за роботою міг кожен охочий. Минув рівно місяць відтоді, як 10-тонні брили каміння потрапили до рук майстрів-скульпторів. І тепер митці нарешті готові показати свої творіння. Скульптура Володимира Кочмара – це класичний образ чоловічого та жіночого начал. Але в цій роботі є родзинка. Я розколов один камінь фізичний. Вот, и сделал, соединил их в духовном, мужчина и женщина. Если их поставить спиной друг к другу, то линия столкновения будет такая плоскость, поцелуй, зазора не будет. Симпозіум присвячений творчості Олександра Архипенка. Це український скульптор, який працював в Америці. Його вважають основоположником кубізму у світовій скульптурі. Запрошені майстри його творчість не наслідували, але витримали авангардний стиль. Коли ти приходив в парк і бачив просто камні, а тепер ти бачиш, ну, що там нечто невероятне, то це, звісно, дуже круто. Та комусь авангард зовсім не припав до душі. Вночі напередодні презентації двоє невідомих облили йодом та зеленкою одну з робіт – жіночий торс. Охорона зреагувати не встигла. Скорее всего, этот вандальный акт был спланирован, потому что именно зеленка и йод, они проникают глубоко в камень, и для того, чтобы их очистить, нужно снять до сантиметра камня. Авторові зіпсованої скульптури ледь вдалося приборкати емоції. То, что он обрисован ночью был, это, ну, ознака нашего часу. Сначала злой, потом пустота, а сейчас, ну, так посмотрел, да вроде ничего, и так с потеками, пусть будет. Ну, чистить не собираюсь, ні. Тому що це якби історія. Аби уберегти творіння від вандалів, з вулиці їх поки що забрали. Та обіцяють, скульптури залишаться в Україні і скоро їх знову покажуть. Катерина Сривкова, Віталій Коваленко. Новини телеканал «Інтер».